Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вітаю гостя нашої студії Степан Леонідович Фашевський. Доброго дня. Доброго дня. Наша розмова викликана тим, що питання працевлаштування, питання зайнятості рано чи пізно постають перед кожною дорослою людиною. В якій би країні вона не жила, в якому б місті вона не жила. Зокрема, ви вже який рік очолюєте Уманський міський центр зайнятості? У Луганському міському центрі зайнятості я працюю з грудня 2004 року. Ну, тобто вже є певний такий багаж знань, є з чим порівняти. От, зокрема, дозвольте поговорити з вами сьогодні про ситуацію на ринку праці нашого міста. Сьогодні? Згодом. Саме найперше, які професії сьогодні користуються найбільшим попитом? І, тобто, чи є дисбаланс між тими, хто шукає професію, і тими, хто шукає професіоналів? Ну так, дисбаланс існує. Не завжди інтереси особи, яка шукає роботи, і роботодавця співпадає. Найбільш попит роботодавця спостерігається на кваліфікованих працівників. Це електромонтери, слюсарі, електрогазозварники, водії, токарі. Також затребувані є працівники в сфері послуг, продавці, кухарі, охоронники, швачки, медичні сестри. Серед найпростіших професій, які не потребують кваліфікації, це підсобний працівник, вантажник, прибиральниця, укладальники, пакувальники. В той же час залишається великий попит на працівників, які мають досвід. Це бухгалтера, інженери у різних сферах і галузей. Дякую. Тобто, в принципі, роботу знайти можна при бажанні. Яку заробітну плату пропонують зараз роботодавці в місті? Щодо розміру заробітної плати в заявлених вакансіях, то він у порівнянні з минулим роком збільшився. Середній розмір заробітної плати, запропонований роботодавцем у січні 2019 році, становить 4210 гривень. За відповідний період минулого року він становив 3505 гривень. Ну, вони повинні забезпечити мінімальну заробітну так, плату. 50... Принаймні, це гарантовано, обіцяють всі. Більше ніж 56% запропонованих вакансій розмір заробітної плати більший за мінімальну. Станом на 1 січня 2019 року на одну вакансію претендувало 106 безробітних. У відповідному періоді минулого року ця цифра становила 100 безробітних. Серед вакансій, які роботодавці запропонували в січні 2019 року, зазначили такі заробітні плати. Це інженер з метрології 9348 гривень, слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики 7068 гривень, бухгалтер, експерт 7 тисяч, водій автотранспортних засобів 7 тисяч, слюсар інструментальних 6600, дорожній працівник 6,5 тисяч, інженер 6 тисяч, механік 6 тисяч. В лютому ми отримали звіти від роботодавців про попит на робочу силу із заробітної плати 13,5 тисяч на головного бухгалтера, 10 тисяч – це арматурник, бетоняр, формувальник, апаратор компресорної установки. Власне кажучи, у вас дуже актуально змінюються вакансії, ви постійно слідкуєте за їхніми змінами, тобто у вас це поставлено чітко, ця служба. Яка професія на сьогодні найбільш цікава для людей, яку роботу шукають пошукачі професій? Ну, то, що запропонували, ми вже почули, а відповідно, з другого боку. Протягом 2018 року існував дефіцит вакансій для тих, хто шукає роботу керівника, менеджера, інженера різних кваліфікацій та кваліфікованих працівників лісового та сільського господарства. Найбільше претендентів на одне вільне робоче місце спостерігалось у сфері державного управління та оборони, у фінансовій та страховій сфері, в організації харчування. Роботодавці надало значно менше вакансій, або вони взагалі були відсутні для тих шукачів, які хотіли знайти роботу за таким фахом, як агроном, менеджер з допоміжної діяльності у сфері фінансів, менеджер із страхування, аналітик з фінансової безпеки, менеджер з фінансового посередництва, відповідальний працівник банку, інспектор кредитний. Важко знайти роботу за таким фахом, як філолог, соціолог, біолог, архіваріус, еколог. Дефіцитними такі вакансії, як теслер, касир-операціоніст, секретар керівника. У 2018 році до Уманського міського центру зайнятості надійшло 3686 вакансій від 550 роботодавців. 3507 з них укомплектовано, тобто 95%. Дякую, це дуже, мабуть, гарний показник порівняно з вашими колегами в Україні. Так працює вся служба зайнятості України, тобто перед нами стоїть завдання, яке ми... Ну, але от показник 95%, це от як в регіональному вимірі, все одно, що ви там порівнюєте, як його? Це, мабуть, гарний показник, ну, так, як
стоїть. Скажемо так. Добре. Який узагальнений портрет людини уманчанина, який сьогодні шукає роботу? Хто це? Це чоловік, жінка, якого віку, якої освіти? Ну, найбільша частина безробітних має професійно-технічну або вищу освіту. Це 92%. Серед зареєстрованих безробітних переважає жінки 65%. І значну більшість становлять безробітні віком 30-34 роки. Середній вік такий. Так, да. Середньостатистичний безробітний в центрі зайнятості – це жінка, яка має вищу освіту віком 30-34 роки, яка звільнена з останнього місця роботи за згодою сторін. Серед тих сервісів, які сьогодні активно запроваджуються в державі і в Уманському міському центрі зайнятості, зокрема, інститут кар'єрного радника. Роз'ясніть, будь ласка, хто це, що це і навіщо це потрібно? Державною службою зайнятості з січня 2019 року запроваджений інститут кар'єрного радника. Кар'єрні радники мають допомогти клієнтам усвідомити їх сильні особисті якості, визначити їх наявні конкурентні переваги та здібності. Для оцінки визначення потенціалу та мотивації до працевлаштування складається індивідуальний план або працевлаштування або надання послуг. Такий план є спільною програмою дій як кар'єрного радника, так і безробітного, в якому визначається обсяг та види послуг для повернення особи до ринку праці. Головним завданням кар'єрного радника є підвищення конкурентної привабливості безробітних та шукачів роботи з метою їх якісного працевлаштування. При зверненні особи до центру зайнятості її реєструє реєстратор. На підставі цих даних визначається її профілювання, тобто її відносять, є 4 види профіля, тобто визначається мотивація і перспективи працевлаштування тривалості безробітних. Потім складається індивідуальний план роботи, який передбачає надання консультаційних, профорієнтаційних послуг. І вже в самому плані зазначається, яких роботодавців потрібен відвідати безробітні, які він додаткові навички ще повинен отримати, щоб бути конкурентним на ринку праці. Тобто виходить, що цей інститут кар'єрного радника, от він запроваджується тільки з січня 2019 року, це нове для вас. А хто фахівці, хто працює? Це ви перенавчали своїх спеціалістів чи якісь нові люди? Ну, раніше у нас був спеціаліст з працевлаштування, зараз вже працюють вже кар'єрні радники. Тобто це ті самі працівники, але їх зараз перенавчають. Тобто у нас вже відбувся семінар навчальний вже на рівні обласного центру зайнятості. 27 лютого планується проведення семінару навчання на базі, ну, Кущевий, на базі Уманського міського центру. Також фахівці проходять перепідготовку, тобто участь спеціально навчених спеціалістів, які подальшим будуть передавати свій досвід іншим на базі Інституту підготовки кадрів Державної служби зайнятості. Тобто зараз є порядок, в якому зазначено основні функції. Має бути ще розроблений ряд методичних рекомендацій. Ну, головним завданням кар'єрним радників є підвищення конкурентної привабливості безробітних та шукачів для їх швидкого та якісного працевлаштування. Тобто ми вже розпочали цю роботу, багато складнощів виникає через стале мислення клієнтів, недосконалість законодавця, низькі заробітні плати в запропонованих вакансіях. Тобто людина, коли звертається на реєстрацію центру зайнятості і запитує, що а коли я зможу отримати довідку про перебування на обліку, то тоді, значить, основною метою є не працевлаштування, а отримання якихось інших. То психологічно переналаштувати треба людину в тому числі. Так, людина повинна, звернувшись до це, її повинна цікавити, як швидко я можу знайти роботу за вашою допомогою, чи буде для мене робота, що мені потрібно зробити для того, щоб я найближчим часом був працевлаштований. І от кар'єрні радники в тому числі допомагають людям, ну, переоцінитися, перевлаштуватися. Дякую. І хочу ще, щоб все-таки на завершення нашої зустрічі ви нагадали уманчанам, куди треба звертатися, куди приходити в питаннях пошуку роботи або пошуку працівників. Ну, я хочу сказати, що звертатись, звичайно, центр зайнятості Уманський міський не змінив свою адресу, знаходиться місто Умань, Горького, 35, але вже давно будь-яка людина може отримати послуги по всій Україні, звернувшись в будь-який центр зайнятості, незалежно від її реєстрації. Хочу нагадати ще безробітним шукачам роботи, що для реєстрації в Державній службі зайнятості створений електронний сервіс «Електронна черга», тобто можна зайти на сайт Державної служби зайнятості, вибрати центр зайнятості, вибрати час і дату відвідання. Єдине, що не можна вибрати спеціаліста, вам призначить час, так, тобто людина не знає, можна це. Вже ставши, зареєструвавшись як безробітний, можна, кожен безробітний роботодавець може відкрити, створити собі електронний кабінет.
Роботодавець і безробітний може створити, і роботодавець. Роботодавець може там виставляти підбір, вакансії. Да, собі працівників, виставляти вакансії. Безробітник може контролювати свої виплати, може вибирати переліки семінарів, які проводяться в центрі зайнятості, яке навчання здійснюється. Ну і відповідно, що це полегшує пошук роботи і працівників, і одним, і іншим. Ну, як сервіс інформаційний, до речі, ми бачимо, дуже активно працює от ваша сторінка в соціальній мережі в Facebook. Ми слідкуємо за нею, там постійно оновлення йдуть. Тобто ви слідкуєте і йдете за технологіями, там, де ваші клієнти, там, власне кажучи, іде і центр зайнятості. Так, ми зараз намагаємося допомагати і роботодавці, і безробітних. Тобто наш фахівець, ну, не на такому рівні, як ваші, але, скажімо, робить відеорезюме, робить відеовакансії за допомогою цих соціальних мереж, ми їм розповсюджуємо. Навіть якщо це допоможе роботодавцю комплектувати вакансію безробітного, побачить, як він спілкується, що, як він себе презентує цьому, то, до речі, теж навчають в центрі зайнятості, то, скажімо так, роботодавець задовольнить свої потреби. Неважно, цю ж вакансію може не тільки уманчани бачити, а й інші жителі України. Які... Так, тим більше у вас тепер така централізована мережа, тому... Да, так, то запроваджуємо, розповсюджуємо інформацію всіма доступними засобами. Дають нам, зазначають, що якщо ця інформація про роботу, ваша вакансія буде розміщена на тих самих дошках оголошеннях, чи в газеті, чи в засобах масової інформації, людина не скористається, і навіть якщо ви не поставите ту собі галочку, що ви це зробили з вашою допомогою, ну, людина буде мати, чи роботодавець. Ну, головне, да, щоб люди могли знайти одне одного в цьому світі, і ви їм дуже активно допомагаєте. Спасибі вам за вашу роботу. Дякую. Ну, хочу ще побажати всім, хто шукає роботи, щоб вони знайшли собі роботу, яка б могла забезпечити заробітну плату і гідний рівень життя, ну, а роботодавцям, щоб мали кваліфікованих кадрів, тому що розвиток економіки без трудових ресурсів неможливий. Дякую. Дякую.